Перелік питання, що пропонується для обговорення і прийняття, рішення у вас є. Ми завершили сил і переходимо до розгляду питань, так? І переходимо тоді до розгляду питань. Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься... Це перший проєкт, так? Включіть аудіотрансляцію. Там люди стоять, включіть аудіотрансляцію. Виноситься проєкт постанови про скасування рішення Верховної Ради України від 16.01.2020 року про прийняття у другому читанні та в цілому як закону України проєкту закону України про повну загальну середню освіту. Відповідно до регламенту розглядається за скороченою процедурою та без голосування про включення. До порядку денного пленарного засідання відповідно до частини 9 статті 48 Регламенту Верховної Ради України. Я запрошую. Я ввійшов в питання, я не можу більше. Шановні колеги, я запрошую до доповіді народного депутата України Королевську Наталію Юріївну. Наталія Юріївна, будь ласка.